Добре, останнє, що треба у нас буде. Тобто все інше у вас буде вже на практичному занятті. Дехто просить вас довести. Дивитесь, працює чи не працює. Знов таки, ми казали, що для трьох машин там 64 випадки діаграм, але ми розглядаємо один, якщо на ньому працює, ну тоді починаємо доводити. Якщо не працює, то ну все, більше нічого не треба робити. Хоча насправді треба. Отже, це множина А, оце множина Б, оце множина С. Де в мене буде симетрична різниця цих двох множин? Все там, кроме от этого, там клетка. І ось це. Так? Якщо ми ось це об'єднаємо з множиною А, то я одержу ось таку. Тобто оце це графічне зображення множини, що стоїть тут. Так? Добре. Розглядаємо об'єднання множин А та Б. Це буде ось. Розглядаємо об'єднання множин А та С. Це буде ось. І що буде симетричною різницею цих двох множин? Тож, так лічно. Тобто ми повинні взяти об'єднання цих двох множин і вилучити все спільне, що в них є. А спільними – це ося оця зона. Тобто множина праворуч візуалізується ось таким малюнком. Ну, бачимо, що це два різні малюнки. Тому ця рівність не може бути вірна. Але для того, щоб особисто мене переконати, ви повинні навести контрприклад. Тобто ви повинні навести три множини А, Б і С, бажано в явному вигляді, але це не обов'язково, для яких оця рівність не буде виконуватися. Ну, давайте наведемо якісь. Наприклад, множина А. Це число 1, 2 і 3. Множина Б. Це число 2 і 1. Множина С. Ніж чорт і білий. Слотника я вам не намалююся. У мене таке обмежене творче здібність. Отже, тоді, як буде виглядати множина А об'єднана з множиною Б? Симетрична різниця С. Множини Б та С не перетинаються. Так? Тому їх симетрична різниця складається з яких елементів? 2, 3, їжачок і є. Так? Тобто це буде множина 1, 2, 3, множина А. Це треба об'єднати з множиною. 2, 3. Ось так. Ну і що ми одержуємо? 2, 3.
Тобто це буде множина ліворуч. Множина праворуч. Множину А об'єднати з множиною С. Буде 1, 2, 3 і язичок. Множину А об'єднати з множиною Б. Буде 1, 2, 3, є знову є і є. Тобто це буде 1, 2, 3. Ялинка. Симетрична різниця. 1, 2, 3. Але це не врятує вас. Воно не видно вам гніву. Якщо ви щось зробите. Так, перефразовуючи Лоркмор, спочатку коректність, а потім все. Ось. Ну і бачимо, що ось ця множина і ця множина, вони не рівні одне одному. Ось такий контрприклад мене задовольнить повністю. Я? Ні. Ну і на всякий випадок, таке шильно доведіть, що воно не є коректно. Все вам зрозуміло із доведенням тверджень на множинах? Mm-hmm. Насправді ні. Але ви ще будете до цього на практичних заняттях. Ось. Ну, добре, а ми будемо їхати далі. О. Нові визначення. Потужність скінченної множини А. Це кількість її елементів. Потужність у нас позначається в більшості випадків ось таким чином. А за модулем, але це не модуль, це потужність. В меншій кількості випадків шляхом застосування символу октотор, який називають дієзом, але це не дієз. Як? Октотор. Тор? Тор. А, тор. Ну, 8 діочек. Октотор. Ну, якщо порахувати, там 8 діочек. Ось. І зараз ми з вами будемо вчитись враховувати потужності множин, які були одержані певними операціями на цьому множині. Для цього нам знадобиться ще одне визначення, яке ми зараз введемо, а в наступній лекції введемо більш зручне визначення і будемо надалі користуватися ним. Ну, буває. Отже. Це об'єднання двох множин. До речі, то усі ваші мобільні телефони, вони на камері дуже шумно чути, як до вас смс-ки літають. Ну. Так от, об'єднання двох множин називається дис'юнктним. Якщо ці множини не перетинаються. І я в цьому випадку буду писати, що це одержано ось таким об'єднанням, множин А та Б.
Я підкреслюю, це не операція. Це просто зручне позначення. Якщо я пишу ось таким домом, це означає, що множина С є об'єднанням множин А та Б. І множини А та Б не перетинаються. Наступна лекція ми ось цю конфігурацію назвемо розбиття множини С. І це значно коротше, ніж дис'юнктне об'єднання множин. Ось. Навіщо я це вводжу? А тому що в мене є ціла теорема. Чому дорівнює потужність дис'юнктного об'єднання двох множин? Тобто, якщо це є дис'юнктним об'єднанням між А та Б, то потужність С є сумою потужності А та Б. Це настільки очевидна теорема, що я не знаю, як її вам довести, щоб не на всю пару. Ну, давайте я схематично просто окреслю. Якщо в нас множини скінченні, тобто кількість елементів виражається певним натуральним числом, я кажу всі перенумеровані. Тобто я перенумеровую всі елементи множини А, перенумеровую всі елементи множини Б. Потім я починаю перекидати їх в множину С, і от номери елементів з А я зберігаю, а номери елементів з Б я збільшую на потужність. Ну і в множині С будуть елементи з номерами від 1 до потужність А плюс потужність Б. Тобто загальна кількість елементів буде потужність А плюс потужність Б. Ні. Ну знов таки, це той, знаєте, яка в планіметрії найскладніша теорема? Ну не знаєте. Прямокутник існує. Вау. Ну, це очевидне твердження, але його треба доводити з аксіоматики Євкліда. Це було одне з видатних досягнень німецьких математиків 19 століття. Коли вони аксіому про те, що існує прямий кут, вивели з трьох попередніх аксіом Євкліда. Це була четверта аксіома, її викреслили. Потім п'ята аксіома, ну там ви знаєте, там не вдалось. Ось. Ось це наша теорема. Ми наразі будемо нею користуватись. Ну, по-перше, ми сформулюємо наслідок. Я його буду формулювати більше для того, щоб зрозуміти, чи ви нотацію сприймаєте, чи не сприймаєте. Якщо в мене є n множин А1, А2, АН, які не перетинаються попарно, і я їх дис'юнктно об'єдную, оце символ. Зрозуміло? Ні. Кому не зрозуміло? Добре. Я його розпишу. Так, зрозуміло? Але так коротше. Так? Тоді потужність множини А – це буде сума потужностей всіх множин, що входять в це об'єднання. Тобто це буде потужність множини А1 плюс потужність множини А2 плюс потужність А. Як це наслідок доводиться? Ну, беремо n-ту множину і всі попередні. Це буде дис'юнктне об'єднання двох множин. Буде сума. Потім беремо n-1 і всі попередні. Буде знову сума. І так. Ну, повинно бути зрозуміло. Якщо не зрозуміло, дома помедитуйте, поки не стане зрозуміло.
буде. Це є потужність множини А мінус потужність перетину цих двох множин. Доведення. Я зазвичай доведу. Стрілка. Розглянемо дві множини. Множину X, що дорівнює А відняти Б, і множину Y, що дорівнює А перетнути Б. Що буде об'єднанням цих двох множин? Чесно? Розпишу. Це буде А плюс Б об'єднати А перетнути. Різницю двох множин ми знаємо, можемо розписати через перетину з доповненням. То це буде А перетнути з доповненням до Б, об'єднати А перетнути з Б. О, тут А перетнути, тут А перетнути. Тобто дистрибутивність. Це буде А перетнути, а тут залишиться Б об'єднане з не Б. Що таке Б об'єднати з НБ? Це універсум. Якщо А перетнути з універсумом, буде А. О. Тобто, якщо я ці дві множини об'єднаю, я одержу множину А. А якщо їх перетну? А що множина? Ні, то порожня множина, звісно, буде, але це треба довести. Ну, знову таки, це А підняти В, перетнути з А, перетнути з Б. Асоціативність я можу дужки прибрати. Різницю міняю на перетин. Буде А перетнути з не Б, перетнути з А, перетнути з Б. Далі за асоціативністю і комутативністю я можу їх перетинати в тому порядку, в якому я хочу. Наприклад, я спочатку хочу перетнути B та B. Просто множина. Це порожня множина. Ну, а перетнути А – це А. Якщо я щось перетинаю з порожньою множиною, це порожня множина. О! Тобто ці дві множини, X та Y, в об'єднанні дають А, в перетині не дають нічого. Тому множина А дизюнктно розбивається на X та Y. А тому я можу застосувати теорему. І тоді потужність множини А. Це буде потужність множини X плюс потужність множини Y. Тобто це потужність різниці плюс потужність перетину. Ну а що нас просять довести? Ну, те саме нас і просять. Чи все вибачте? Чи все вам зрозуміло? Чи є у вас питання? Ну, я вважаю, що питань не має бути, але потім на колонку виявляється, що вони там. Колоквіум – це як іспит, але колоквіум. А чому ви читаєте? Я знаю таке слово. Ну, так було в перших університетах Європи, де все вивчали з латинською мовою. Лема 2. Якщо
об'єднати дві множини і обчислити потужність, то мені потрібно взяти потужність множини А, додати потужність множини Б і відняти потужність їх П. Ця лема, насправді, вона в різних варіаціях повторюється майже в усіх розділах математики, так чи інакше. Ну, скажімо, будете ви системи лінійних рівнянь досліджувати, ну, ось там буде що. Кількість вхідних змінних та вихідних змінних описується через потужність ядра та потужність образу. Ну, добре, до цього ще. Або інший приклад. Якщо ви візьмете максимум двох чисел, то візьмете мінімум двох чисел і додасте, ну це все одно, що додати обидва ці числа. Ну так. Потім зрозуміємо. Доведення. Та воно взагалі просто. Я об'єднання двох множин завжди можу представити як множину B. З'юнктно об'єднано з множиною А без Б. Вдома доведіть це самостійно. Ну і звідси, і за допомогою лемми 1 випливає, що потужність. Це буде потужність Б плюс потужність їх різниці, а потужність їх різниці – ось. Один з ваших нічних жахів. Формула включення та виключення, вона є дуже простою, яку ви розумієте принцип, але дуже громіздкою і виглядає жахливо. Якщо у вас є об'єднання n множин А1, А2, А1, і ми бажаємо дізнатися, яка там потужність. То для початку ми беремо потужності кожної множини. Потім ми беремо потужності їх попарних перетинів, і ці потужності ми віднімаємо. Потім ми беремо потужності їх перетинів по 3,
і додаємо. Потім беремо по 4 і віднімаємо. Потім по 5 додаємо. По 6 віднімаємо. Наприкінці в нас буде перетин всіх n множин. Ну і в деяких випадках ми будемо його додавати, в деяких віднімати. Тому мінус 1 в степені n. Якщо n парне, то ми його будемо додавати. Парні ми віднімаємо. Непарні ми додаємо. А навіщо? Ну так. От на попередньому кроці він ще потрібен. А ось тут у вас може бути лише один перетин всіх. Я зараз спочатку поясню, як це працює, а потім будемо думати. А потім буде час. Оставимося. Ну добре, тоді я просто поясню, як це працює, а наступного разу говорю. Розглянемо три множини. Множина А, множина Б, множина С. Я хочу обчислити потужність об'єднання цих трьох множин. Тобто площу цієї фігури. Добре. Спочатку я беру площу кожного кола. Так. Але ось ось перетин двох множин А та С я порахував двічі. В одному колі, в іншому колі. Тому його треба відняти. І так само треба відняти перетин множин А та Б, так само треба відняти перетин множин Б та С. Тому буде мінус А перетин Б, мінус Б перетин С, мінус А перетин С. Але подивимось на ось цей шматочок. Що це за шматочок? Це перетин всіх трьох множин. Це елементи, що належать всім трьом множинам одночасно. Спочатку я цей шматочок тричі додав в кожному колі, а потім я його тричі відняв в кожному перетині. І він зник. А я повинен його порахувати. Тому потім мені потрібно його повернути. І ось ми одержали формулу включень-виключень для трьох множин. Коли ми беремо для чотирьох множин, ну, воно графічно дуже красивим його назвати не можна, тому я не буду це намалювати. Ось. Але там буде так само. Ви додаєте потужності кожної множини, але певні елементи, що належать двом множинам, ви порахували двічі. Давай, бій круши. Ви порахували їх двічі, тому ви повинні їх відняти. Але виявляється, що певні множини, що належать трьом, певні елементи, що належать трьом і більшим множинам, ми скільки раз додали, стільки відняли, треба їх повернути. Ми їх повертаємо. Але при цьому елементи, що належать чотирьом та більшим множинам, ви додавали, віднімали, додавали, додали зайву кількість разів. Бо ми їх знову, ну чому вона називається? Включення та виключення. Ми на кожному кроці уточнюємо, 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 поки не доходимо до самого кінця. І от тут вже все точно. Ось. І якщо ви зрозумієте цей принцип, плюс 1, мінус по 2, плюс по 3, мінус по 4, плюс по 5, мінус по 6, то ця формула не буде визивати вас жодних труднощів. А якщо ви просто її будете забрати, ну то однієї загогуліни мозку не вистачить. Ну, добре, давайте я наступного разу. Як там казала Шахерезада, а про це мені Султани я розповім у наступної лекції. А значок суму там не душає?